вас, шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». У нашому житті є деякі речі, в яких ми не маємо вибору. Щоб жити, нам потрібні повітря, вода, їжа, сон. У всьому іншому ми маємо свободу приймати рішення. У нас є вибір. Ми самі вибираємо, чи будемо ми курити і пити алкогольні напої. Як алкоголь діє на нас, на наші відчуття? Чи робить він нас упевненішими в собі? Чи допомагає він нам змінити життя на краще? Чи допомагає він нам розслабитися? Іншими словами кажучи, чи міняє він наші відчуття? Алкоголь прикидається нашим другом, утішителем, силою. Цікаво, що у нас вже є все те, що, на нашу думку, може зробити для нас алкоголь. Коли людина починає пити, у неї міняється настрій. Відчуття радості та упевненості, теплота та любов. Вона не бачить жодної шкоди. Вона радіє, що знайшовся друг, але лише до тих пір, поки не нап'ється. Що відбувається тоді? Спогади стають неясними. Що відчував при блювоті? Як потрапив додому? Що говорив людям? Як поводився? Що відбулося? Несподівано для людини відбулася зміна. Чи не дивовижним є те, що ці переживання з так званим другом алкоголем продовжуються? Чи не дивно це?